віддаєте перевагу Каскудам, то маєте на увазі по ту сторону водоспад на кінці сувенірного ринку, бо там буде ця одна єдина. В кінці сувенірного ринку, в кінці сувенірний ринок, на звичайно спортивно називається. Але це один з найбільших наших мангутів місцевих. Ти просто себе комплексуєш. Так. А ми що взяли тобі? Нічого. Тут попухло. Ну що, потерялся? Мені не дало. Дякую.